Дуже дякуємо і продовжуємо. До вашої уваги, будь ласка, народний депутат України Сергій Каплін. Вельмишановні співгромадяни, ми з вами є свідками того, як закінчилися місцеві вибори, і зараз у кожній обласній раді, по суті, розвиваються баталії, чи як це називає молодь, батл між низками політичних сил, які здобули у той чи інший, але завжди незаконний спосіб, свої перемоги у важливих українських регіонах. Нещодавно відбулася сесія Полтавської обласної ради, і втретє, ті, хто називає себе політичними елітами країни, представники загальноукраїнських, всеукраїнських, великих, потужних політичних сил, з'ясовували відносини. Але врешті-решт, в результаті з'ясування таких відносин, простий українець не отримав ту владу, на плечі якої мали б лягти відповідальність за розвиток українських регіонів, вирішення питань бюджету, і, наголошую, це відбувається напередодні зими, вирішення питань забезпечення людей хлібом, і це після просто катастрофічного урожаю, вирішення соціальних питань, питань охорони здоров'я і в цілому організації життя простих українських громадян. Це означає дуже прості речі. На жаль, ні влада в Києві, безпосередньо в парламенті, в уряді, ні влада в регіонах сьогодні не здатна захистити вас від тих ключових викликів, які несуть надзвичайно серйозні загрози для життя простого українця. За таких умов наша політична сила, партія простих людей, заявляє про, по суті, банкрутство політичних еліт в Україні і, як результат, нездатність їх захистити ваші інтереси, ваші конституційні права і свободи, ну і врешті-решт захистити ваших дітей, ваші родини від міжнародних викликів. Світ сьогодні стурбований, по суті, початком Третьої світової війни, яка із фази гібридної переростає в зіткнення, по суті, двох великих полюсів, держав, кланів, міжнародних кланів. І я хотів би сказати, що менше за все нам би хотілося, і ми докладемо максимальних зусиль, щоб від цього постраждали прості українці. Адже саме простих сільських дітей, дітей робітників, дітей селян, дрібних підприємців витягують під руки із хат і ведуть воювати. Наступне, я хотів би звернутися до своїх колег. Перед нами дуже складний екзамен, який відбудеться 12 грудня. Ми будемо визначатися щодо долі прем'єр-міністра Яценюка. Ви всі знаєте мою чітку позицію, я є ворогом, і наша партія ворогом номер один Арсенія Яценюка і його мафії. Продовжує стояти наш майдан простих людей навпроти Кабінету міністрів України. Ми не збираємося згортати його. Більше того, ми максимально посилимо нашу активність, особливо напередодні того важливого дня, коли українці і першочергово парламентарі мають дати оцінку діяльності уряду і прем'єру. Я підтримую позицію свого колеги Миколи Томенка, що ми маємо детально, ретельно, відповідно до закону, розглянути майбутнє і долю прем'єр-міністра. І я би хотів, щоб після відставки Арсенія Петровича його заарештували за дверима зали парламенту, оскільки такого розгулу корупції, такого геноциду над простими людьми не бачила Україна ні за часів Азарова, ні за часів попередніх прем'єр-міністрів України. І наостанок я хотів би наголосити, що наша політична сила не збирається просто спостерігати за тим, що відбувається у парламенті і в уряді. Ми цього тижня мали низку дуже важливих, практично історичних зустрічей з нашими колегами у Європі. 12 грудня ми запланували великий з'їзд у місті Києві наших депутатів, наших активістів, наших активів з усієї України.
і нами буде проголошено нашу ідеологічну позицію. Попередньо хочу заявити, що наша політична сила є соціал-демократичною. Ми є єдиною лівоцентристською силою сьогодні в Україні. Саме ми і виключно ми є партією, яка відстоює інтереси простих українців, яка стоїть на позиціях справедливості, деолігархізації, причому не паперової, фальшивої, фейкової псевдо-деолігархізації, а справжньої, коли відповідно до проголошених цінностей ідеалів на Майдані, відповідно до того, що обіцяли простим українцям ті чи інші політичні сили і партії, ми маємо націоналізувати все те, що було награбовано за ці десятки років. Ми маємо привести до справедливості, до порядку питання, пов'язані з переслідуванням і в наступному відповідальністю олігархів, які, по суті, всі ці 8 скликань курували, контролювали і організовували в лапках роботу Верховної Ради, і які знищили наш суверенітет, знищили всі можливості для відродження нашої держави. Ми підписали низку угод і продовжуємо співпрацю з такими політичними силами у Європі, як Прогресивний альянс соціалістів і демократів, іншими соціалістичними і соціал-демократичними рухами, силами та профспілками. Ми там знаходимо неймовірну підтримку, і я не маю сумніву, що ця країна встане з колін. І громадяни, які проживають в Україні, які працюють важко в Україні, зможуть вперше за ці 25 років відчути себе людиною, відчути, що вони потрібні державі, і що вони господарі на цій землі лише за умов зміни системи в державі. Виключно зміни системи. Ми повинні чітко заявити, Україна є соціально орієнтованою державою, Україна навіть в думках не припускає засилля олігархії, Україна є тією державою, яка готова сьогодні покласти на лопатки, наступити важким чоботом справедливості простих людей на горло українському олігархату. Україна є тією країною, яка не дасть шансу втекти або бути на свободі жодному корупціонеру. В кінці кінців, Україна є тією країною, яка народжена, живе для простого українця. І українець тут є господарем, а не, вибачте, рабом панів, які наростили за останні кілька років мільярдні статки, і які після перебування в прем'єрському кріслі побили рекорди своїх колег, які зараз, які вчора були їх політичними опонентами, а сьогодні є або спонсорами, або бізнес-партнерами. Отже, я бажаю нам всім витривалості. Я закликаю українців не розчаровуватися результатами місцевих виборів, які довели факт банкрутства політичних еліт і всіх без винятку провладних політичних сил. Я закликаю українців об'єднуватися навколо двох речей. Перше – однієї, єдиної, самостійної політичної сили. Наша партія простих людей готова взяти на себе відповідальність за майбутню історію України і за долю кожного простого українця. І привести її не тільки в Європу, а привести їх до низки тих країн, які лідерами у світі. Лідерами за економікою, розвитком науки, технологій і, головне, ставленням і турботою про простого українця. І друге, останнє. Ми повинні разом з вами визнати, без зміни системи, без формування єдиної ідеології і політичної сили на основі цієї ідеології, а для України є безальтернативною соціал-демократична ідеологія, ідеологія справедливості, рівності, панування класу робітників, селян, дрібного підприємництва, вчителів, дрібних держслужбовців, науковців, лікарів. Без цього порядку, цих пріоритетів, такої нової системи Україна не відбудеться. Сьогодні Україна і всі партії, які є в парламенті, належать олігархам. Виключно олігархам. Немає жодної політичної сили, яка є при владі, яка би була самостійною і працювала виключно на ваші інтереси. Наше завдання з вами – не бити когось чоботом по обличчю, не рубати, так, і не рубати двері корупціонерам, не
в інший неприродний спосіб боротися із тим злом, яке сьогодні знищує країну. Наше з вами завдання, дорогі мої українці, виграти будь-які наступні вибори. І це неможливо без нової потужної сили ідеології. І це єдиний шлях, яким ми з вами можемо і обов'язково повернемо собі країну. Я присягаю вам разом зі своєю командою, разом з тисячами наших новообраних депутатів, з нашим неймовірно великим активом, в кінці кінців, від імені всіх наших прихильників, ми з цього шляху боротьби за Україну, за просту людину, за простого селянина, за простого робітника не зійдемо ніколи. Ми готові витримати будь-які переслідування влади, ми готові витримати будь-які інші труднощі, але ми пройдемо цей шлях і обов'язково переможемо. Бо немає більшої сили, потужнішої сили, щирішої сили, патріотичнішої сили, ніж об'єднання простих українських громадян, які хочуть, можуть, мають право реалізувати можливість, надану Господом Богом, а саме збудувати країну для своїх онуків і дітей. Ми разом з вами, ми, якщо треба, покладемо життя заради цього. І я закликаю вас долучатися до нашої партії простих людей, очолити обласні, районні, міські осередки, ставати рядовими членами. Давайте створювати армію, аби боротися проти олігархії. Інакше олігархи знищать Україну, знищать майбутнє ваших дітей, знищать ваші родини. Власне, вони це вже почали робити. Тож давайте ми почнемо робити свою частину роботи. Давайте відкривати свій фронт боротьби. Ми готові взяти відповідальність за ваше майбутнє. Слава Україні!